Політична партія «Воля» представила у Бурштині свою команду та план розвитку Прикарпаття. В обласну раду кандидуватиме від Бурштина підприємець Любомир Головчак. Він має благословення Папи Римського Бенедикта XVI за сприяння та підтримку у відновленні та будівництві церков в Україні. Пан Любомир має чітке бачення розвитку міста. Першочергово планує розробити проект на об'їзну дорогу у Бурштині. Крім цього, є й інші напрацювання. Що ті податки, які Бурштин платить в область, ну хоча б частиною верталися в наше місто, ми могли б його ще зробити прекрасніше. І моя, мабуть, така мрія, я вже школою займаюся більше як 10 років, щоб кінець-кінцем наші дітки заграли на Україні, і ми мали професійну команду Бурштині. Керманичем Бурштина партійці «Волі» бачать начальника юридичного відділу Бурштинської міської ради, який брав участь у розробці програм соціально-економічного та культурного розвитку міста, Володимира Данилюка. На посаді мера, відзначив Данилюк, готовий вирішувати головні проблеми населеного пункту. Питання розвитку економіки. Наступне питання реформування житлово-комунального господарства. Вже зупинялись ми частково на питанні, на проблемах, які існують в житлово-комунальному господарстві. Наступне питання прийняття, розробки і прийняття довгострокової програми охорони здоров'я та соціального захисту населення. Наступне питання розвитку спорту в місті. Члени Ради партії «Воля» Юрій Дерев'янко та Ольга Галабала представили команду партії «Воля» і в Болехові. Майбутній кандидат у депутати до обласної ради Галина Макота готова взяти відповідальність за розвиток рідного краю. Впевнена, що районні центри Прикарпаття не повинні зубожіти, вибиваючи свої ж гроші в області. Тож, в першу чергу, разом з однодумцями відстоюватиме прозорий і чесний розподіл коштів обласного бюджету. Крім того, буде вирішувати інші наболілі для міста проблеми. Це каналізування нашого міста. На це потрібно надзвичайно багато коштів – 16 мільйонів. 2 мільйони 700 ми вже, по ідеї, мали б отримати. Будівництво очисних споруд. Це, звичайно, пошук партнерів та фінансування. Нагадаємо, партія «Воля» на Прикарпатті до місцевих рад висуває приблизно 1000 кандидатів. Це люди, які не були в регіоналах комуністичній партії та пройшли люстраційну перевірку. Народний депутат Юрій Дерев'янко запевнив, що з командою волівців готовий боротися за зміни в системі. Та готовий взяти відповідальність за кожну людину волі, адже усі вони чесні, професійні та принципові.